Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Чернігівській області, департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України отримали інформацію про оборудки мешканця області з наркотичними засобами та психотропними речовинами. Під час перевірки з'ясувалося, що до незаконної діяльності причетний 34-річний колишній поліцейський. Зловмисник вдома облаштував нарколабораторію, де виготовляв психотропні речовини. Потім заборонений товар розповсюджував серед мешканців Чернігівського району. Оперативники боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками Чернігівського управління департаменту внутрішньої безпеки та слідчими поліції Чернігівщини під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури провели санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігуранта. Під час слідчих заходів поліцейські виявили та вилучили амфетамін, марихуану, прекурсори, зброю та набої, а також приладдя для виготовлення психотропів. Речові докази направлено на дослідження. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає майже півмільйона гривень. Наразі слідчі Чернігівської поліції готують повідомлення фігуранту про підозру одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України – 307, 309, 313 та 263. Після проведення експертизи діям чоловіка буде надано додаткову правову кваліфікацію.